Відпочинок дітей та підлітків влітку 2024 року організують коштом громади. Відповідне рішення затвердили на засіданні виконавчого комітету Ужгородської міської ради. Це йде мова про пришкільні табори, які ми пропонуємо відчинити з 10 червня по 27 червня на 14 днів за кошти міського бюджету. І пропонуємо ми їх відчинити в ліцеї номер 3, в 6-му ліцеї, в Ужгородському ліцеї номер 7, в 8-му ліцеї, в 12-му ліцеї та ліцеї «Лідер». Кошти передбачені і на одну дитину передбачається 118 гривень на день. Загалом дітей буде скоплено? Приблизно 570-580 дітей. Майже 51 мільйон гривень, з яких 35 мільйонів – це бюджетні кошти, підбили підсумки опалювального сезону 2023-2024 років. Опалювальний сезон у місті Ужгороді пройшов стабільно, без боїв. Своєчасно розраховувалися бюджетні установи за енергоносії. По доведених лімітах орієнтовно трохи більше 60% ми використали, ми зекономили енергоносії по газу. Спрямовано 36,7 мільйонів гривень на підготовку КП «Водоканал». КШЕП на зимове утримання була м'яка зима, але все-таки близько 4,7 мільйона коштів було спрямовано на зимове утримання. Нашими управителями по поточному ремонту було відремонтовано 65 покрівель. Загалом із усіх видів робіт управителями проведено 640 видів робіт, що навіть вони перевиконали свої заплановані показники. Також запланували заходи з підготовки до наступного опалювального сезону. На це передбачили 60 мільйонів гривень, майже 26,5 мільйони, з яких це бюджетні кошти. Члени виконкому затвердили також питання утримання усіх чотирьох кладовищ громади. Окремий блок – приведення міста до ладу. Порядка 20 дозволів сьогодні ми надали на розміщення відкритих літніх майданчиків. Ну, звичайно, в місті зараз багато є туристів, багато у нас тимчасово внутрішньопереміщених осіб, тому, звичайно, місто повинно працювати, тому що це і також наповнення міського бюджету. І ми керуємося тим, щоб був нормальний зовнішній привабливий вигляд цих об'єктів, відкритих літніх майданчиків. Нормальний – це значить, має бути красивий, привабливий, повинні бути квіти, повинні бути там зелені зони. Ну, відповідно, естетично має бути гарно оформлений. Майже три десятка самовільно встановлених елементів благоустрою та тимчасових споруд на території міста демонтують, каже Богдан Андрієв. Повідомили власників цих об'єктів, це навіси, там якісь тимчасові там споруди, якісь там обмежувачі руху і таке інше, які були встановлені без дозвільних документів. Ми дали місячний термін, щоб самі це прибрали або демонтували власники цих споруд. Якщо вони це не зроблять, то відповідно наше комунальне підприємство буде разом з муніципальною вартою це буде демонтовувати. Тому це також естетичний вигляд нашого міста. А також йшлося про надання дозволів чи відмову у проведенні робіт з порушення цілісності об'єктів благоустрою міста. Тут теж члени виконкому підійшли з відповідними нормами та вимогами. Пошкодження там проїжджої частини тротуару або зеленої зони, значить там, де є встановлені там новий асфальт чи новий тротуар, де надаємо дозвіл виключно через здійснення проколу. В землі є спеціальне обладнання, є спеціальні технології, є організації, які це проводять, тому щоб не пошкоджувати асфальтобетонне покриття. Якщо там є зелена зона або десь там вже такі, що потрібно ремонтувати це асфальтне покриття, звичайно, ми в таких випадках надаємо такі дозволи. А сам там, де є нові, значить, зроблені капітальні ремонти або в належному стані це покриття, тому ми такі не надаємо. На виконкомі затвердили ще питання розчищення території для проведення будівельних робіт майбутнього реабілітаційного центру по вулиці Грибоєдова. Це колишній пологовий. Рішення щодо дітей та опікунства розглянули у закритому режимі.